Марія Білич займається лижним спортом не перший рік. Наприкінці січня разом з групою любителів цього виду відпочинку вона поїхала у Карпати, аби покататися на лижах. Получилось так, що на самому верху підйомника я упала, закричала від болі. Там є спеціальні ребята з рацією, домики, все, він одразу визвав, оцінив складність. Что я сама передвигаться не могу, вызвал по рации IQ, у них такие есть специальные, как гамак, лодка. Туда меня поместили и аккуратненько так спустили с горы в этой лодке. Марію доставили у відділення спортивної травми Запорізької обласної клінічної лікарні. Після обстежень у минулий четвер лижниці зробили складну операцію на колінному суглобі і зв'язках. В этом случае нам получилось восстановить обе связки, и переднюю крестообразную, и медиальную коллатеральную, плюс решить вопрос с мениском. Использовался способ для восстановления передней крестообразной связки, так называемый all-inside, который позволяет максимально сохранить костную ткань, тем самым улучшить процесс реабилитации, тем самым улучшить процесс дальнейшего выздоровления, да, и позволяет вернуться в спорт и на те же лыжи буквально через полгода после травмы. Безумовно, багато що тепер залежить від самого пацієнта. Щодня необхідно виконувати усі рекомендації реабілітологів. Чотириглаву мишцю не можна ні в якому випадку втрачати. Тобто треба напрягати чотириглаву, фіксувати, утримувати і не дозволити їй атрофіруватися за той період, поки чоловік ходить з костилями і в рейсі. Ну і згибання коліна. Його теж втрачати не можна, несмотря на те, що от така була операція. Щорічно у цьому відділенні проводиться близько 450 операцій на колінних суглобах сучасним артроскопічним методом. Майже половина цих пацієнтів отримали травми, катаючись на лижах, і не збираються полишати цей вид спорту. 20 назад это была бы большая тяжелая операция с большим разрезом для того, чтобы восстановить эти связки. На данный момент это все возможно сделать при помощи так называемой артроскопической технологии, когда без разрезов через маленькие проколы в области сустава мы заходим, делаем это все под контролем камеры, что помимо косметического дефекта, который практически не виден после операции, когда заживают эти проколы, очень сильно минимизирует травму для коленного сустава. Подобные методы використовуються у деяких українських клініках. Фахівці Запорізької обласної лікарні користуються авторитетом своїх колег із сусідніх областей – Дніпропетровської, Миколаївської, Херсонської. Євгенія Ліга, Галина Знаменська, Ігор Бахіркін, ТВ5.